Держбезпека заблокувала чергову схему, яка давала можливість ухилянтам безперешкодно виїжджати за кордон. За даними слідства, організатором виявилась директорка однієї з приватних клінік. В середньому щомісяця вона оформляла до 10, так би мовити, клієнтів. Співробітники Служби безпеки України затримали організаторку злочинної схеми ухилення від мобілізації. Нею виявилася директорка однієї з приватних клінік, яка пропонувала військовозобов'язаним отримати пакет підробних документів, який в подальшому дозволяв би уникнення проходження військової служби. Така послуга коштувала $3000. Наразі, за матеріалами Служби безпеки України, директорці приватної клініки повідомлено про підозру за частиною 2 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України, тобто за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Заходи проводили співробітники СБУ спільно з Національною поліцією за процесуальне керівництво Золотоніської окружної прокуратури.